Хотів би привернути вашу увагу до надзвичайно важливого питання, яке, на жаль, чомусь замовчується. Уряд каже, он мільярди доларів треба взяти кредиту Міжнародного валютного фонду і замін знову хоче підняти ціни на газ. Водночас українська влада нічого не робить для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто вкрав мільярди доларів всередині країни. Минулого тижня ви чули звіт колишньої голови Нацбанку Гонтаревої. Вона озвучила надзвичайно важливу цифру. Майже 6 мільярдів доларів за дослідженням американського агентства Кролл було вкрадено з Приватбанку. 6 мільярдів доларів – це гроші вкладників, українців, майже 20 мільйонів людей віднесли свої гроші в Приватбанк. Колишні власники Приватбанку, Коломойський і Боголюбов, украли ці гроші через підставні структури, вивели і 6 мільярдів доларів украли. Для того, щоб закрити цю дірку, з державного бюджету було витрачено майже 200 мільярдів гривень, щоб не грохнувся Приватбанк, щоб не постраждали вкладники. Тобто українців обікрали двічі. Перший раз колишні власники Привату, Коломойський і Боголюбов, які вкрали 6 мільярдів доларів вкладів українців. Другий раз, коли з державного бюджету на покриття цих злочинів, щоб не обвалився Приватбанк, було заплачено майже 200 мільярдів гривень. Ось де гроші на зарплати, на пенсії, на комуналку, на соціалку, на медицину, на будівництво доріг і житла для молоді. Але ці гроші сьогодні в кишенях олігархів і на офшорних рахунках олігархів. Ми чуємо повідомлення, що в Лондоні триває судовий процес за позовом Міністерства фінансів до колишніх власників Привату. Лондонський суд наклав арешт на все майно колишніх власників Привату Боголюбова і Коломойського. Чи чули ви, шановні журналісти чи шановні українці, хоч одне рішення суду про арешт активів колишніх власників Привату, про повернення майна, яке відповідно до закону про відповідальність власників банку має бути обернуто в дохід і погашення збитків? Ми цей закон проголосували у 2015 році. Але колишні власники ні Привату, ні Дельта-банку, ні Архангельського, ні Михайлівського і десятків інших банків не відповідають своїм майном. Тому ми вимагаємо звіту в парламенті керівника НАБУ, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, голови Національного банку, міністра фінансів, керівників Генеральної прокуратури, щоб вони дали відповідь на одне просте питання. Що вони роблять для того, щоб вернути 6 мільярдів доларів, які вкрали в українців колишні власники Привату? Чи заарештоване їхнє майно? Чи оголошені вони в розшук? Чи порушити проти них кримінальні справи? Чи накладено арешт на їхнє майно? І чи повернуто це майно до доходу держави? Я переконаний, що всі українці хотіли почути відповіді на ці питання. І от коли в Україні не крастимуть, тоді не буде потреби ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду і інших організацій. А нам розказують, що ми бідні, нещасні, нам треба кредити. 6 мільярдів доларів з Привата вкрали. І ніхто про це мовчать, всі мовчать. Чому мовчать? Тому що стали заручниками цих олігархів, які їх шантажують. Щоб про них погано не показували на плюсах. Тому вони всі в тряпочку мовчать. І нехай українців грабують далі. А влада, замість того, щоб вернути вкрадені гроші, мільярди доларів, ходять за кредитами. Замість того, щоб взяти олігархів за ноги, витрусити з них останнє, все до копійки, все, що вкрали, все витрусить і вернуть українцям. Я сподіваюся, що інші фракції, і «Батьківщина», і «Самопоміч», і БПП, і «Народний фронт» підтримають нашу вимогу, щоб в парламенті на цьому тижні прозвітували силовики. Що вони роблять для того, щоб 6 мільярдів доларів, які вкрадені з Привата, вернути українцям, вернути до державного бюджету.